обняли бійці в усіх напрямках зони бойових дій. Південного напрямку, бійці Авдіївки, Бахмута, з сторони Мар'їнки, Лиману, Борової, Куп'янська. І самий перший був, зустрічав нас, зустрічали бійці нас біля Вовчанська. Вони його тримали, знаєте, такою вірою, надією, що він поселить в їхній душі силу наших прадідів, дідів, і вони допоможуть нам здолати ворога, і буде перемога. Я думаю, що це переможний їду. Радуйся, земле, Коляда їде свят. Добрий вечір, Коляда їде, всім дари везе свят. І вечір, добрий вечір. Князь їде.